зросла ціна на опалення та гаряче водопостачання. Нові тарифи в грудні затвердила Національна комісія, що здійснює регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. Пов'язано це з подорожченням газу, пояснила голова комісії Оксана Кривенко. Перші платіжки з новими нарахуваннями українці отримають у лютому. Тарифи зростуть на різні суми – від 11 до 24%, залежно від виробника. Наприклад, підприємство «Київтеплоенерго» підвищило тарифи на виробництво тепла для жителів Києва на 22%. Запрацює монетизація субсидій, тобто допомогу на оплату комунальних послуг можна буде отримати живими грошима на рахунок, який відкриють в Ощадбанку. З 1 січня субсидії монетизують тим, хто звернувся по них уперше. Починаючи з травня, гроші отримуватимуть ті, кому призначено субсидію на неопалювальний сезон. Хто одержував субсидію протягом опалювального сезону за старою схемою, має подати новий пакет документів. І з 1 жовтня має відбутися повний перехід на монетизацію субсидій. З 1 січня, згідно з новим бюджетом, зросла мінімальна зарплата на 450 гривень і тепер становитиме 4 173 гривні. Зокрема, платня викладачів вишів збільшилася на 20%, згідно з рішенням уряду від 19 грудня. Інші педагогічні працівники та бюджетники отримуватимуть більше на 9%. Зросли й зарплати військовослужбовців Збройних сил України. За словами міністра оборони Степана Полторака, командир бригади, якому раніше платили 17-18 тисяч гривень, тепер отримуватиме майже 26 тисяч. Командир батальйону замість 14 одержуватиме 19-23 тисячі, а командир роти – 16 тисяч гривень замість 12. Військовослужбовцям за контрактом платитимуть щонайменше 10 тисяч гривень. Військовикам, задіяним у зоні проведення операції об'єднаних сил, не менш як 20 тисяч. На 30% зростає також зарплата поліцейських та рятувальників. Зросла й мінімальна пенсія для тих пенсіонерів, яким виповнилося 65 років і які мають 30-річний стаж. Більше на 25% одержуватимуть і військові пенсіонери. З 1 січня право на пенсію за віком у 60 років дістануть ті, хто має повних 26 років трудового стажу. Ті, чий стаж менший, але перевищує 16 років, зможуть виходити на пенсію в 63 роки.